вечора в ефірі «Тема дня». Від початку 2018 року на Тернопільщині зареєстровано 72 нових випадки захворювання на кір. Регіон увійшов в період епідемії. Чим це загрожує, говоримо сьогодні. Поряд зі мною завідувач відділу обласного лабораторного центру МОЗ України Марія Павельєва. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет. Кір – складна інфекційна недуга, від якої можуть потерпати не лише діти, а й дорослі. Наразі найбільшу кількість хворих фіксують в Івано-Франківській, Одеській та Тернопільській областях. Найефективнішим засобом захисту є вакцинація. В області за бюджетні кошти централізовано закупили необхідну кількість вакцини проти кору, тож проблем з цим не повинно виникати. Але ситуації бувають різні. Наприклад, є батьки, які хочуть вакцинуватися комбінованими вакцинами, от там гексоксими, інфандрикси. І от вони кажуть, наприклад, за бюджетні кошти там закуповувалися там не саме не цього виробника, не французькі вакцини. Вони хочуть купити саме французьку вакцину. Тоді вони звертаються в аптечний заклад. Так, ми тоді їх шукаємо, маємо в аптечному закладі. Батьки знову ж таки в амбулаторію. Вони беруть сумку, холодильник, приходять в аптечний заклад. Ми їм відпускаємо цю вакцину. Вони мають чек про відпуск, тому що навіть вакцинуватися вони мають право тільки в лікуванні. Закладу під наглядом лікаря. І вони тоді вже за свої кошти купили і провакцинувалися. Кір – одна з причин дитячої смертності, тому фахівці закликають батьків подбати про здоров'я дітей і їх вчасну вакцинацію. Більшість дорослих дослухаються до цих медичних порад. Вони маленькі, що були, ми зробили їм прививку, вони мають прививки. І стараємося поменше поміж дітей ходити. Відомо, що Тернопільщина належить до 9 регіонів України, де найбільше хворих на кір. Розкажіть, будь ласка, яка власне ситуація в нашій області наразі? На сьогоднішній день у нас вже зареєстровано 72 випадки. Це за первинними діагнозами. Тобто ми говоримо про те, що кожного дня у нас реєструються випадки захворювання. І взагалі, якщо порівняти навіть з 2016 роком, у нас в 2016 році випадки захворювання на кір не реєструвалися взагалі. Розпочалося погіршення епідемічної ситуації у 2017 році. Відповідно, за цей період 2017 року у нас було зареєстровано 298 випадків. Тобто ми говоримо, що це все ж таки є досить така велика кількість випадків. Чому у нас з'явилося ускладнення? Ускладнення з'явилося у червні місяці. Відповідно, червень місяць – це не є характерний місяць для реєстрації випадків. Тобто це є перший місяць літа. І таким чином, скажімо так, що ми прогнозували на 2017 рік ускладнення епідситуації. Відповідно, ми очікували це ще, скажімо так, на початку року. Але тим не менше, погіршення відмітилося в червні місяці, і тоді почали реєструватися випадки. Це був Бучицький район, де в нас був зареєстрований спалах у дитячому дошкільному закладі. Відповідно, потім в літні місяці було дещо, скажімо так, таке затишше, тобто реєструвалася, скажімо так, досить мінімальна кількість випадків, і під кінець вересня знову почала реєструватися більша кількість випадків. Звичайно, ми також про це попереджали, тому що вересень місяць, той вересень, коли діти повертаються в організовані колективи, тобто вони формуються. Це і вищі навчальні заклади, це і загальноосвітні школи, і дитячі дошкільні заклади. Відповідно, більше спілкування дітей призвело до того, що все ж таки випадки корі почали більше реєструватися, що призвело до того, що на сьогоднішній день, тобто ми за рік маємо певну кількість до 300 випадків, і відповідно надалі воно реєструється. Якщо ми говорили про те, що в листопаді в нас була найбільша кількість – це 102 випадки, грудень – це 100 випадків. Враховуючи сьогоднішній день, ми говоримо про те, що сьогодні є 12 січня, і в нас вже є 72 випадки за первинними терміновими повідомленнями. Тобто це є також досить, ну, скажімо так, досить велика кількість. Чи є конкретні причини такої ситуації? Звичайно, що причини є. Перш за все, це характерна циклічність для даного захворювання, яка характерна, зокрема, для нашої області, це 5-6 років. Кожних 5-6 років відмічається зростання захворюваності. Відповідно, ми його прогнозували на 2017 рік. Крім того, до цього ще спонукало те, що останні роки у нас відмічалось недостатнє забезпечення імунобіологічними препаратами, зокрема, вакцинами проти кору.
хвору. І це сприяло тому, що відповідно накопичилася величезна кількість неімунних дітей, тобто які не щеплені проти кору, відповідно не є захищеними, тобто вони є, як скажімо так, сприйнятливий організм і можуть бути, скажімо так, сприйнятливі до вірусу кору. Але в регіонах України також складна ситуація. До прикладу, відомо, що в Одеській області захворіло понад 770 людей, і в Івано-Франківську понад 800 осіб, на Закарпатті – 265, на Тернопільщині також маємо досить велику кількість. От якщо врахувати ситуацію в регіонах України, це ж аналогічні причини? Звичайно, що причина одна єдина, проте ну, причина одна також, що циклічність характерна, тому що попередній ріст захворюваності відмічався у 2012 році. Він відмічався і в цілому по Україні. Відповідно, всі очікували, що 2017 рік – це буде рік, де буде реєструватися підвищений рівень захворюваності. І відповідно, враховуючи те, що йде міграція населення, враховуючи те, що це, от, зокрема, Івано-Франківська – це наша сусідня область, і якщо аналізувати, то ми говоримо, що наші випадки кору, вони пішли з Івано-Франківська, тобто вони були завезені, відповідно, люди перебували на Івано-Франківщині, таким чином привезли його сюди, і тут, відповідно, хоча є і різні джерела цих випадків, але тим не менше перші це були випадки з Івано-Франківська. Крім того, це є повітряно-краплинний механізм передачі, швидко поширюється. Взагалі, при захворюваності на кір сприйнятливість надзвичайно висока, тобто дуже величезна кількість населення, вона сприйнятлива до цього збудника. Крім того, характерна сезонність, тобто вона якраз зараз характерна, отака зимова сезонність, тобто зима якраз це є, це характерний, скажімо, той період, коли реєструються і мали би реєструватися випадки кору. Тому все це об'єднуючи, ми говоримо про те, що ми в подальшому очікуємо ріст захворюваності і, в принципі, ми прогнозували ще в кінці минулого року, ми прогнозували, що, в принципі, наша кількість буде надзвичайно більша, проте ми говоримо, що все ж таки певні заходи, які проводилися, проведення профілактичних щеплень, відповідно, область отримувала вакцину і в літній період, коли вона отримувала, дуже багато було проведено щеплень, можливо, все ж таки це також сприяло тому, що менша все ж таки кількість захворіла на кір. Але тим не менше ми говоримо про те, що, ну, скажімо так, вже починають реєструватися випадки, можливо, десь і в вищих навчальних закладах говорить про те, можливо, цей період десь, що є канікули, буде розмежування учнів, студентів, то, відповідно, кількість випадків, можливо, трошечки буде менше, а в подальшому, коли всі повернуться в організовані колективи, звичайно, кір буде зростати і далі. Тернопільська область наразі увійшла в період епідемії. Що це означає загалом для нашого регіону? Чи є от певні правила поведінки в такий період для певних категорій осіб? Ну, ми просто говоримо про те, що, можливо, так як і характерно для всіх інфекцій, які мають повітряно-краплинний механізм, що менше перебувати там, де є скупчення людей. Тому що ми говорили про те, що, що характерно для кору, що хворий на кір, він є заразний майже 10 днів. Тобто він заразний не тільки в той період, коли в нього є висипка, а він заразний ще до того, тому що це в останні дні інкубаційного періоду, і в перші там 4 дні це йде катаральний період, тоді, коли в нього, можливо, з'являються ознаки, які навіть чимось можуть бути похожі на гострореспіраторні. І в такий період дуже важко виставити діагноз кір. Зазвичай діагноз виставляють тоді, коли вже з'являється висипка, і тоді, яка характерна, і тоді виставляється діагноз. І якраз це є небезпека, тому що людина може, не знаючи це, бути джерелом зараження для інших людей. І тому ми говоримо про те, що все ж таки менше відвідувати місця, де є скупчення людей. Відповідно, якщо ви бачите, що ви занедужили в такий період, що потрібно знаходитися вдома і викликати лікаря додому, а не йти в поліклініки, де є великі черги, де, скажімо так, є багато людей, які, можливо, прийшли на інші якісь маніпуляції. В цей час ви, скажімо так, можемо стати джерелом для інших. І
потім ми всі думаємо, де ж ці люди могли заразитися. Тому що ми на сьогоднішній день говоримо, що хворіє як дитяче населення, так і доросле населення. Звичайно, майже 78% в структурі захворілих це складає дитяче населення. Але тим не менше є в нас і дорослі, які навіть хворіють від своїх власних дітей і заражаються від своїх власних дітей. Давайте тоді відразу уточнимо, які ознаки захворювання кір, як він проявляється насамперед? Ну, перш за все, це, звичайно, симптоми можуть бути різні. Перш за все, це може бути підвищена температура. Також це може бути, скажімо так, сльозотеча, відповідно, боязнь світла. Звичайно, може і не бути високої температури. Тобто це вже залежно від індивідуальності організму і, скажімо так, від стану перебігу. Він може бути легкий, може бути важкий перебіг. Можуть бути певні якісь катаральні явища, тобто якісь виділення з носа. Ну і відповідно найбільше це, що характерно, це є поетапне висипання, яке починається від голови і поетапно по всіх частинах, скажімо так, шия, тулуб, руки, ноги, таким чином воно починає посипати. І це, скажімо так, є потагнемонічна ознака, тобто така характерна ознака для того, щоб виставити діагноз. А хто може підхопити кір? Це люди, які не проходили щеплення, чи також групі ризику люди, які проходили щеплення? Ну, ми говоримо про те, що вакцинація – це єдиний захист, який є від даного захворювання. Звичайно, перш за все, в групі ризику це є дитяче населення, яке не має жодного щеплення, то ми говоримо про те, що вони не мають імунітету. Звичайно, це найперше. І, відповідно, ми бачимо, що на сьогоднішній день хворіють діти навіть до 1 року. Тобто малесенькі діти, які захворіли у сім'ях, де були випадки кору, при тому, що профілактичні щеплення, згідно нашого календаря, призначаються дітям від 1 року, тобто з 12 місяців. Тому небезпека саме дитячого населення однозначно є. Ну, звичайно, що хворіє доросле населення. Зазвичай доросле населення, ну, може бути щеплене в багатьох випадках, коли ми вже піднімаємо картки імунізації, то або відсутні дані за щеплення. Тобто, таким чином ми розцінюємо це, що все ж таки, значить, людина була не щеплена. Звичайно, відомо, що кір страшний ускладненнями. Як їх не допустити? Як їх не допустити, коли є захворювання, перш за все, обов'язково звертатись за медичною допомогою і ні в якому разі не займатися самолікуванням. Тому що це самолікування може призвести до якихось негативних наслідків. Для того викликається лікар додому, для того, щоб він встановив важкість перебігу. Тому що є легкий перебіг, звичайно, хворий може бути в домашніх умовах. Якщо якісь з'являються ознаки, може бути бронхопневмонія, може з'являтися ознаки менінгіту, менінгоенцефаліту, такі хворі обов'язково потребують госпіталізації. Хоча ми говоримо про те, що в даній ситуації хворих треба ізолювати. Тобто ізоляція – це не завжди госпіталізація. Ізоляція – це тобто ізолювати від інших для того, щоб вони не стали джерелом зараження. Госпіталізовуємо ми в тому випадку, коли це є заклади закритого типу, це є гуртожитки, де відповідно треба просто ізолювати, тому що там є ризик зараження надзвичайно великої кількості людей. У Теребовлянському психоневрологічному диспансері на кір захворіло 20 підопічних. Керівник цього закладу розкаже більше про ситуацію. Сьогодні вже 5 чоловік ми привезли назад, вже після лікування, пролікованих. А щодо персоналу, була інформація, що хтось із персоналу також захворів? З персоналу 2 чоловік у нас захворіло теж. То вони також на лікарняному? Не на лікарняному, так, вони не працюють зараз на лікарняному. Ну, не, так сказати інформацію не можемо сказати, тому у нас, ну, одна підопічна мала, а як звідки в нас взялося, це так не можемо сказати якась інформація. То вони зараз в якій лікарні перебувають? В Теребовлянській районній лікарні. Окрім цього, відбуваються якісь профілактичні? Зараз на даний час вже згідно профілактики людей провіряється постійно температуру, то зараз на даний час немає в нас нічого. Останніх людей коли госпіталізували? Сьогодні чи вчора? Останніх людей госпіталізували ми 7 числа. Отож, ми почули, яка ситуація безпосередньо у цьому закладі, що вам наразі відомо, тому що також є різна інформація щодо кількості людей, які захворіли в цьому закладі.
Ну, ми володіємо інформацією, тобто ми отримуємо термінові повідомлення. Відповідно, звучала інформація з уст керівника про ситуацію, яка є уже сьогодні. Тобто це, скажімо так, раптово захворіли на протязі декількох днів 18 осіб підопічних. Так, ми говоримо про те, що почали реєструватися випадки ще у грудні місяці. Тобто перший випадок був зареєстрований в кінці грудня місяця. Відповідно, це був хворий, який і став джерелом для подальшого того, що реєструються випадки. Відповідно, цей хворий вже є вилікуваний і він знаходиться вже, скажімо так, в цьому психоневрологічному інтернаті. Ще один хворий, його просто родичі забрали в інший район, і він госпіталізований там, і там виявлено захворювання. Відповідно, таким чином ми говоримо про те, що дійсно є 18 підопічних, які на сьогоднішній день госпіталізовані в інфекційне відділення Теребовлянської центральної районної лікарні, і вони там проходять лікування, а інших два хворі, один вже виздоровів, інший ще знаходиться на лікуванні. Щодо персоналу, то є в нас просто термінове повідомлення на те, що один працівник із медичного персоналу або персоналу самого цього закладу також знаходився, тобто він госпіталізований в інфекційне відділення з метою, скажімо так, перш за все, це підозри захворювання на кір. Відповідно, уточнених діагнозів поки що ми не отримували, але можу сказати про те, що у нас уже є 5 лабораторно підтверджених випадків, тобто якраз сьогодні були проведені дослідження сироватки крові, доставлених від цих пацієнтів. Відповідно, ми підтвердили, що там дійсно зареєстрований кір. Тобто можна сказати, що джерелом захворювання і також поширення цього захворювання стала одна особа і тепер маємо таку ситуацію? Ну, звичайно, що це просто людина, від якої пішло в подальшому захворювання, тобто через певний проміжок інкубаційного періоду, відповідно, подальшому пішли захворювання. Поки що ситуація така і, відповідно, проводяться дійсно, як сказано, проводяться заходи, тобто це є медичне спостереження як за персоналом, так і за підопічними. Для того, щоб своєчасно виявити хворого подальшому і, відповідно, щоб, можливо, подальшому не заразилася надзвичайно велика кількість людей, тому що це є, скажімо так, заклад закритого типу. Відповідно, вони перебувають там сумісне перебування, сумісне харчування. Відповідно, це є надзвичайно великий ризик захворювання, враховуючи, що це, скажімо, така категорія людей. Чи для життя людей нічого не загрожує, які захворіли? Ні, люди, відповідно, вони госпіталізовані, знаходяться на лікуванні, в принципі, жодної загрози щодо життя цих людей немає. І ще скажіть буквально хоча б кілька слів про те, як вберегти інших людей в Теребовлі, які мають, можливо, дотичність до цієї ситуації, які спілкуються з людьми, які захворіли. Що потрібно робити, щоб далі не поширювалося захворювання? Ну, якщо говорити в цілому, це перш за все треба подивитися, скажімо так, на дитяче населення в цілому, як воно щеплене. Відповідно, в Теребовлянському районі є вакцина проти кору, тобто це є комбінована вакцина кір-паротит краснуха. І, відповідно, можливо, зараз доохопити тих дітей, які не мали щеплення, відповідно, згідно віку, або не були щеплені, можливо, по причині якихось тимчасових протипоказів, або якісь там захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Що стосується дорослих, в принципі, дорослі також можуть щеплюватися проти кору, але держава нам видала вакцину тільки на щеплення вікових категорій, ті, які передбачені у календарі профілактичних щеплень. Це діти віком 12 місяців і 6 років, відповідно, ті діти, які були недоохоплені по різних причинах, це є діти старше 2 років і діти старше 7 років. Тобто ця вікова категорія, на них є вакцина. Інші, відповідно, мали би оцінити свій імунний статус, тобто переглянути, були вони щеплені, не були вони щеплені. Відповідно, можливо, десь спостерігати за нас, спостерігати один за одним. Тобто, якщо це є навіть якісь чи лікувальні заклади, чи дитячі заклади, тобто чітко треба дивитися, коли приходить дитина, яка має якісь ознаки, відповідно, її треба відправляти і розказувати це батькам про те, що на сьогоднішній день, звичайно, це є небезпека, тому що одна маленька дитина може заразити надзвичайно велику кількість дітей, тобто якщо це є дитячі колективи або дитячі дошкільні заклади.
Ну і відповідно, як я вже казала, обов'язково при якихось ознаках якихось захворювань обов'язково звертатися за медичною допомогою для того, що все ж таки прийде фахівець і він може оцінити ваш стан і тоді надати вам певні рекомендації, що в надальшому, скажімо так, проводити і як далі діяти. Чи є по інших районах області ще такі складні ситуації? На сьогоднішній день просто випадки починають реєструватися вже в всіх адміністративних територіях області. Якщо ми говорили, що за минулий рік не реєструвалися випадки в Ленівецькому і Підаєцькому районах, то на сьогоднішній день вже всі випадки, майже і в Ленівецькому районі є випадки. Таких спалахів, відповідно, по інших населених пунктах поки що в нас немає. Відповідно, коли реєструються випадки, на сьогоднішній день це реєструються випадки, безпосередньо можуть бути десь домашні вогнища, тобто десь діти захворіли, які спілкувалися, поки що не пов'язані з організованими колективами. Тобто вони були за межами організованого колективу. Можливо, мабуть, те, що десь були новорічні свята, канікули, це сприяло тому, що все ж таки було якесь певне розмежування і, відповідно, поки що випадки. До тої пори тривали канікули. Чи не йде мова про те, щоб їх продовжити як профілактичний захід проти кору? Поки що такої нагальної потреби не виникає, скажімо так, тобто немає спалахів, пов'язаних, наприклад, з дитячими організованими колективами, або так, щоб це масово були діти якихось певних вікових категорій, то поки що про це не йдеться. Відповідно, ми проводимо щоденний моніторинг ситуації, і якщо будуть якісь певні зміни, то, звичайно, ми будемо реагувати і, відповідно, подавати інформацію про те, що, можливо, десь потрібно якесь реагування на ту чи іншу ситуацію. Раніше йшла мова про обов'язковість щеплення проти кору. Тобто без цього щеплення не можна було ступати навіть на поріг школи. Зокрема, про таке йшла мова. Як зараз ситуація? Взагалі, відповідальність за те, чи прийнята дитина в дитячий дошкільний заклад чи в школу без щеплення, лежить на керівнику закладу. Так, звичайно, мова йшла про те, що всі діти, які мають йти в дошкільні заклади і школи, вони мають бути щеплені проти не тільки кору, а проти всіх захворювань. Відповідно, є така ситуація, що в більшості випадків, звичайно, діти не мали щеплення. Відповідно, у нас, мабуть, з вересня місяця, коли вже з'явилася у нас партіями поступала вакцина, відповідно, проводилися щеплення і доохоплювалася така частинами доохоплювалися діти, які мали би, скажімо так, прийти в дошкільні заклади з вакциною. На сьогодні таке питання не стоїть, просто ми звертаємося, мабуть, до батьків на їхню свідомість про те, що здоров'я ваших дітей залежить суто від вас. І якщо дійсно в нас є вакцина, відповідно, треба обов'язково звертатися в лікувальні заклади для того, щоб, скажімо, подивилися, які щеплення мала ваша дитина, і, можливо, вам потрібно, вашій дитині потрібно провести щеплення проти кору, паротиту і краснухи. В Одесі дітям без щеплень від кору заборонили відвідувати навчальні заклади. Пропоную переглянути сюжет наших колег. У Ірини Федоренко двоє дітей. Старша донька Ліза навчається у школі, а менший син Льова ходить до дитячого садочку. Рішення мерії щодо заборони дітям, які не прищеплені від кору, відвідувати школи та дошкільні заклади, жінка підтримує. Своїх дітей вакцинувала. Діти, які не привітані, просто будуть розносити інфекцію, так як організм не устойчивий до цього, і інших дітей заражати. А якщо б вони були привиті, то тоді, виходить, може бути, вони б і не заболели этой корю, прошло бы как-то, как чихал, покашлял и все. Директор департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич підтверджує, діти, які не вакциновані від кору, до дитячих садочків уже не допускаються. Детские сады работают в обычном режиме, но дети не привитые от кори в детские сады по решению ТЭП не принимаются. Ірина Білоконь очолює Одеський дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер 164». Вона каже, що ще не отримувала від департаменту рекомендацій чи розпорядження не пускати у садок дітей, які не вакциновані від кору. За словами пані завідувачки, всі 82 дітлахи, які ходять до підпорядкованого їй дитсадка, вакциновані. Медсестра закладу поінформувала батьків про можливі наслідки інфекційних захворювань взагалі і кору, зокрема.
Объясняли родителям полностью и симптомы, и осложнения этого заболевания, и уговаривали сделать прививки. Ну, те, кто не сделали. Ну, у нас основная масса были привиты. Какую они опасность непривитые могут представлять и для родителей тоже, потому что родители тоже могут от них заразиться, и во взрослом возрасте еще сложнее протекает заболевание. Все детки, которые были не привиты, они привились летом, и на данный момент у нас такой проблемы вообще в учреждении нет. За словами головного позаштатного педіатра Одеси, найбільший відсоток вакцинованих дітей саме серед дошкільнят. Відповідно, серед дошкільних закладів Одеси важко знайти садочок, де було б необхідно застосовувати розпорядження міської влади про недопуск дітей, які не мають щеплення від кору. Відомо, що ситуація в Одеській області щодо кору загалом дуже серйозна. Там від цього захворювання, зокрема від ускладнень, померла дитина. Звичайно, ускладнення були у нас. У нас були в минулому році 5 осіб. Це був ускладнений кір бронхопневмонією і однієї особи ускладнений енцефалітом. І відповідно всі ми боїмося цих ускладнень. І тому найбільше, звичайно, звертаємося до батьків, що перш за все звертаємося до них, щоб вони все ж таки, якщо ви не вакциновані, діти ваші не вакциновані, то обов'язково звернутися і провакцинувати своїх дітей. Звичайно, треба також вибирати, щоб дитина в цей період була здорова і, відповідно, після щеплення, звичайно, має пройти 14 днів, тобто для того, щоб виробився певний імунітет. Нагадаю, що ми спілкувалися із завідувачем відділу обласного лабораторного центру МОЗ України Марією Павельєвою. До зустрічі в ефірі.